Доброго дня, шановні студенти. Значить, я вирішив записати невеличке відео, що стосується оформлення курсового проєкту і взагалі роботи в Word. Спонукало мене до цієї роботи те, що мені прислали на перевірку пояснювальну записку до курсового проєкту, і вона була оформлена, скажімо так, не зовсім з дотриманням тих стандартів, які відповідно були закладені в шаблоні, які я скидував для роботи. Тому давайте для прикладу його і розглянемо, цю роботу і розглянемо. Отже, в принципі, сам шаблон, який я скинув, він вже повністю містив всі стилі, всі відповідно налаштування, які треба було використовувати. Однак, якщо ми подивимося, наприклад, на ось цю роботу, що ми тут бачимо? По-перше, зсунута дещо рамка. Стиль тексту дещо відрізняється від того, що я рекомендував. Стилі тексту різні. Так? Тобто, в принципі, тут у нас менший проміжок між рядками, тут більший проміжок між рядками, тут є абзацний відступ, тут нема абзацного відступу, тут взагалі ще якийсь інший текст і так далі, і тому подібне. Тому розглянемо, яким чином це все можна привести, як то кажуть, до загального знаменника. Для цього нам треба буде використовувати стилі. Для включення стилів я натиснув ось цю кнопочку, бачите, Alt, Ctrl, Shift, S, відкриття вікна стилі. І, в принципі, всі стилі, які вам треба були для роботи, вони вже тут є. Основний стиль, який треба використовувати для оформлення основного тексту, це обичний 2. Яким чином можна використати стиль, як то кажуть, використати його в роботі? Ми виділяємо просто той декілька абзаців. Для цього найпростіше використовувати ліву кнопку миші, клацання зліва від тексту. В принципі, ви можете клацати тричі на абзаці, можете клацати двічі зліва від абзацу. В принципі, це все виділяє на те ж саме один абзац. Враховуючи те, що нам треба виділити декілька абзаців, то краще просто виділити це перетягуванням затиснутою лівою кнопкою миші. Далі ми вибираємо той стиль тексту, який нам треба. Відразу видно, що в принципі тут треба видалити ось цей відповідно зайвий абзац і привести це до нормального вигляду. Далі рисунки. Оформлення рисунків. Для оформлення рисунків є спеціальний стиль. Рисунок. Нам треба його в принципі використати. Для цього просто стаємо на нашому рисунку і натискаємо кнопочку стилю. Далі у нас є. Тут стиль такий, названня об'єкта, да? Назву об'єкта. Його треба використати для, відповідно, підписів нашого рисунку. Далі, відповідно, тут дивимося теж, відповідно, явно видно, що все це повинен бути стиль обичний. Да? Обираємо стиль обичний 2. Далі, зверніть увагу, тут весь текст підсвічується червоним кольором. Що це говорить? Це говорить про те, що відповідно Word не може знайти ці слова. Він вважає, що це слово написане з помилкою. Чому так може бути встановлено? Ну, перший варіант, в принципі, чомусь в стилі обичний у нас українська мова змінилась на російську. Давайте це перевіримо і, в принципі, змінимо, якщо необхідно. Клацаємо на кнопочці з відкриттям списку і змініть. Формат, язик. Бачите, стоїть русский, да? Нам треба змінити на українську мову. Змінюємо, натискаємо ОК. В принципі, бачите, всі слова вже не підсвічені червоним, тобто, в принципі, Word зрозумів, що це українська мова. Ну, звичайно, він не знає там мікроконтролера, програматор, можливо. Ну, в принципі, це таке. Ще одним великим преимуществом, да, Arduino, перевагою. Arduino. Шукається в інтернеті, ну і так далі. В принципі, якщо ми хочемо якісь слова виділити як англійські, наприклад, Arduino, то ми можемо змінити це, натиснувши ліву кнопку миші, ось тут. І вибираємо англійська мова. В цьому випадку, бачите, він зрозумів, що це Arduino, і в принципі це вже нормально. Далі, відповідно, нам треба повидаляти зайві абзаци. Тепер вони вже не потрібні нам. Відповідно. Ці абзаци теж треба встановити як обичні. Цей абзац теж треба видалити. Обичний 2.
обычный 2. Тут явно видно, что тут еще какие-то табуляции або пробелы. Давайте включим режим показывания недрукованных символов. Тут явно видно, что тут у нас несколько пробелов. Их мы выдаляем. Цією кнопочкою рекомендую використовувати її для того, щоб побачити, де у нас відповідно які абзаці стоять, де відповідно стоять пробіли, табуляції і тому інше. Це дуже зручний режим. Наприклад, абзац показується ось такою перевернутою буковкою П, а табуляція стрілочкою ось такою, пробіл точечкою. Да? Тобто, в принципі, ці символи вони не відображаються при друку, тому вони звуться недруковані символи. Так, рисунок. Де тут наш рисунок? Так, щось я... А, ось рисунок. Так, підрисуночний напис, названня, об'єкта і так далі. Аналогічно, відповідно, тут рисунок. Название объекта. Тут у нас обычный. Тут зайві абзаци выдаляем, они нам тут не треба. Тут у нас рисунок. Зверху рисунок был. Тут підрисуночный напис. Тут обычный. Так, тут у нас теж рисунок. Цей абзац зайвий. Цей абзац у нас. Зайві абзаци. І так далі. Тут теж самий рисунок, в принципі. Таким чином, в принципі, ви зможете оформити ваш курсовий проєкт повністю однотипно. Це набагато краще, ніж відповідно різні стилі тексту, різні відповідно вирівнювання тексту, різні розміри тексту і так далі. Так, ну, в принципі, тут небагато нам залишилось. Так, тут відповідно зайві, тут абзац основний, обичний, тут рисунок. Тут напис. Чому краще використовувати стилі? Тому що якщо вам треба буде змінити той чи інший об'єкт, ви зможете змінити стиль такого об'єкту по всьому документу. Тобто вам не треба буде кожного разу відповідно змінювати властивості. Ви зміните лише один стиль. Я це покажу трошки згодом, як це зручно. До речі, для прикладу, ось тут явно видно, що тут є зайва табуляція, її не повинно бути. Зайві абзаци, вони нам тут теж не потрібні зараз. Безліч пробілів, вони теж абсолютно тут не потрібні. Назва і рисунок. Ось явно текст, який взагалі абсолютно зовсім іншого стилю. Плюс до цього він вирівнюється по лівому краю. Все вирівнювання тексту повинно бути по ширині. Чомусь, я не знаю, ну чомусь всі дуже люблять студенти використовувати вирівнювання по лівому краю. Воно виглядає абсолютно некрасиво. Вирівнювання основного тексту повинно бути по ширині. В стандартному стилі, той, який я скидував, обичні 2, вирівнювання йде по ширині. Зайві пробіли, в принципі, нам теж тут не треба. Їх ми видаляємо.
Ці пробіли теж видаляємо. Тут рисунок. Тут зайві пробіли видаляємо. Назва об'єкту. Тут теж стиль абсолютно зовсім не той. Необичний. Зайві пробіли видаляємо. Зайві пробіли теж видаляємо. Рисунок. Тут назва. Зайві абзац. Необичний. Рисунок. Зайві пробіли. Тут теж зайві пробіли. Тут, крім всього іншого, назва об'єкта. Далі, дивимося, тут у нас іде таблиця. Таблиця чомусь підписана знизу. Таблиця повинна підписуватися зверху. Переносимо назву таблиці вверх. Далі, тут зайві пробіли. Далі, вирівнювання відповідно тексту в таблиці. Повинно бути, в принципі, однакове. По центру, наприклад. Окей, якщо по центру, то тоді ось зсуваємо маркер ось таким чином на самий початок. Це маркер абзацного відступу. Перший рядок у нас починається з абзацного відступу. Якщо абзацний відступ не треба, то, відповідно, нам треба цей маркер абзацу перетягнути на той же самий рівень, де починаються інші рядки наші. Так, ну і тут тепер залишається поставити вирівнювання по центру. Далі в таблиці, навіщо тут стоять всі жирні тексти? Знімаємо жирний текст. Тут теж знімаємо жирний текст. Ctrl-B, швидка клавіша. Ctrl-B натискаємо. І у нас, відповідно, змінюється наш стиль. Далі, ось тут у нас нема заголовку рядка, верніше. Ну, да, рядка, заголовку таблиці. Позиційне позначення. Ну, тут назва або призначення компоненту. Якось так хоча б назвати. Заголовок таблиці можна зробити жирним для того, щоб він відрізнявся. Далі, по стилям заголовків я трошки пізніше розкажу. Дивимося. Далі, тут у нас, здається, нормальний, правильний стиль використаний. Необичний 2 треба. Так, тут рисунок. Рисунок. Тут теж рисунок. Хоча це, в принципі, можливо, повинна бути таблиця, але вже якщо зробили рисунком, то вже треба буде рисунок. Назва об'єкту. Тут теж назва об'єкту. Звичний. Тут зайві. Звичний. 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 Так, тут теж звичний. Ну і тут зайві абзац. Тут теж обичний. Тут рисунок. Далі, тут є, до речі, зайві теж ще моменти, про які я трошки згодом розкажу. Так, тут у нас рисунок, зайві пробіли, назва об'єкту. Тут явно пішли абсолютно якісь ліві стилі з вирівнюванням по лівому краю. Так, тут у нас обичний. Явно видно, що тут намагались вирівнювати. Вірніше, переносити на початок наступного листа за допомогою ентерів. Це абсолютно неправильно. Якщо ви хочете почати розділ з нового листа, ставте розрив. Ставка.
розрив рядка, або ж розмітка страниці, розрив, нова страниця, або новий розділ з нового рядка, в залежності від ситуації, чи той, чи інший варіант можна використовувати. Якщо ви хочете використовувати швидкі клавіші, то використовуйте Ctrl-Enter. Це теж розрив, розрив сторінки. Тут явно видно, що тут зайві у нас два пробіли. Таке. Так, далі. Так, тут у нас таблиця, в принципі, все нормально. Тут звичайно, теж, в принципі, все нормально, зайві лише. Ось тут у нас стилі. Тут звичайний повинен бути. Тут теж переносили на наступний розділ. На наступну сторінку, вибачаюся. Тут теж звичайний. Ну, ось така таблиця, в принципі, не має сенсу саме в такому вигляді, коли у нас дуже багато рядків і одна колонка. Краще було б розвернути і відповідно зробити це як два рядки, наприклад, і багато, велика кількість колонок. І розбити, наприклад, на декілька таких підтаблиць. Ну, тому що таблиця тягнеться, як ви бачите, дуже-дуже довго, і, в принципі, сенсу в такій таблиці тут нема. Так, тут звичайно, в принципі, все нормально. Тут рисунок. Підрисуночний напис теж, відповідно, змінюємо. Тут теж звичайний, зайві абзаци. Звичайний. Рисунок. Назва рисунку. Зайві абзаци. Назва і рисунок. І тут можна перенести, видалити. Так, далі у нас ідуть висновки. І, відповідно, звичайно, тут вже все нормально. Так, ну і теж, дивіться, бачите, скільки багато ми поставили пробілів, лише ентерів, лише для того, щоб перелік джерел ішов із наступного листа. Ctrl-Enter, ще раз повторюсь. Так, тут у нас, що тут зайві, відповідно, теж оформлені, тут пробілів зайві багато. Тут пробіл теж, абзац, вірніше, зайві. Якщо ви хочете використати існуючий стиль до якогось іншого абзацу, то ви можете для цього використати наступний, як то кажуть, наступним чином це зробити. Виділяєте той абзац, який вам треба, натискаєте формат по образцу і виділяєте ті абзаці, які вам треба оформити так же само, як і попередній абзац. Тут пробіл треба поставити. Так, тепер, тобто цю частину ми зробили. В принципі, ми привели всі стилі до одного майже. Далі, тепер зверніть увагу, ось тут, тут у нас сунулося колон титул. Для того, щоб зайти в колон титул і виправити його, двічі клацаємо на самому колон титулі. І ми переходимо в вікно в роботи з колон титулами. Виділяємо нашу табличку. Тут воно зроблено таблицею. Бачите, ось тут є такий значок виділення таблиці. Права кнопка миші, свойства таблиці. Властивості таблиці. І треба трошки зсунути так тільки на цей бік. Поставимо 0,55. Здається, це буде правильно. Так, і дивіться, у нас, бачите, все вже вирівнялось ідеально по лініям, які йдуть по вертикалі. Давайте подивимося в інших колон титулах. Для цього ми перейдемо назад. Назад – це переход до колон титула попереднього, в попередньому розділі. Розділ 2, бачите? Тут теж у нас сунуто, теж, скоріш за все, абсолютно на той же самий, на ту ж саму відстань. Властивості, так, відступ зліва, 55, все нормально.
все ідеально. Закриваємо, перевіряємо, все чітко, все красиво. Далі переходимо на самий початок ще раз і дивимося на... Так, на що я хотів ще звернути увагу. Да, для прикладу, яким чином одночасно змінювати всі стилі. Ось, наприклад, тут у нас підрисуночний напис був посередині, а у нас, відповідно, в тому прикладі, який у мене був, в стилях, відповідно, використовується вирівнювання по лівому краю. Що ми будемо робити? Нам не треба для цього зараз встановлювати для кожного абзацу вирівнювання по центру. Ми просто заходимо у властивості нашого стилю і змініть формат. Абзац. Вирівнювання по центру. Можна було ось тут відразу, в принципі, поставити вирівнювання по центру. Натискаємо ОК. Дивимося всі наші рисунки. Повністю всюди вирівнювання стало по центру. Підрисуночних надписів. Далі, ось тут ми забули про перенос нашого. Перенос на наступний, на наступну сторінку. Ну, в принципі, вже трошки краще. Далі, тепер стилі заголовків. Стилі заголовків тут зараз теж не зовсім правильні. Давайте зробимо їх правильними. У нас є спеціальні заголовки. Стилі для заголовків. Заголовок 1, 2 і 3. Це заголовок першого рівня. Заголовок 1. Якщо нам не треба нумерація, натискаємо Backspace двічі. І, відповідно, знімаємо тут нумерацію. Далі. Це заголовок знову першого розділу. Нумерація ставиться автоматично. Нам не треба проставляти і слідкувати за тим, де у нас відповідно яка буде нумерація. Давайте перенесемо сюди теж. Ну тут у нас другий рівень повинен бути. Можна вибрати ось тут заголовок 2. Можна просто ось тут натиснути клавішу Tab. І ми знову побачимо той же самий заголовок 2. Shift Tab. Перенесення на рівень вверх. Tab. Перенесення на рівень вниз. Далі залишається видалити, в принципі, зайві, як то кажуть, складові. Тут заголовок 3. Нумерацію теж видаляємо. Видаляємо зайвий абзац. Тут теж можна видалити зайвий абзац. Так. Заголовок 2. Теж заголовок другого рівня. Абсолютно аналогічно. Те ж саме. Тут аналогічно. Тут теж. Зверніть увагу, заголовок, йому не вистачало місця для того, щоб розмітити після заголовка цей рисунок, тому він у нас перемістився на наступну сторінку. Тут другий розділ, заголовок 1. Так, тут взагалі щось не зрозуміло. Створення бібліотеки елементів було здійснено. Треба перенести. Це у нас буде заголовок другого рівня. Ну, тут бібліотеки. Ну, і стиль, відповідно, звичайно. Так, що нам тут залишається? В принципі, майже вже все ми зробили. Чому перемагів ще раз використання ось таких стилів заголовків? Ви тоді автоматично можете робити повністю автоматично зміст вашої роботи. Так. Тут теж. Ось таким чином. Ну і висновки, в принципі, теж робимо через заголовок першого рівня і видаляємо нумерацію.
Все. От, в принципі, тут уже майже все ми зробили. Ну, єдиний ще такий момент, який можна теж, як то кажуть, вдосконалити, це, дивіться, от у нас є різні стилі для списків. Є ось такий список стилю, стиль списку, вибачаюсь. Є ще інші. Давайте використаємо ось цей як базовий. Копіюємо формат по образцю. І всюди, де ми бачимо, відповідно, стилі, ми використовуємо той перший стиль як базовий. Використовуємо кнопочку формат по образцю. Десь ще тут у нас було. Ось тут у мене був список. Знову формат образцю. Тут використовуємо його. Так, ну тут. Можливо, ще десь буде у нас в кінці, ні, вже в кінці нічого немає. Все, майже все ми вже зробили. Тепер нам залишається лише просто перевірити, чи можливо десь перелізли у нас підрисуночні написи на іншу сторінку. Подивимося. Так, ну тут явно видно, ось цей абзац можна видалити. Ось тут у нас він, видно, теж виліз рисунок. Що нам тут можна зробити, в принципі, щоб не видаляти зайвого, як то кажуть. Давайте трошки. Наближимо. Очі, в принципі. Давайте просто перенесемо вниз. Виділяємо зайвий абзац. Рисунок і напис підрисуночний. Так, проявляємо далі. Ну, все інше дивиться нормально. Тут нормально. Тут теж нормально. І, в принципі, і все. Так, ну і залишається лише оновити зміст. Права кнопка мыши. Обновить поле. Ну, все. Ну, явно видно, що тут штук цей поставлений вручну. Його треба видалити. Все. Можна зберегти цей файл. Ну, і в результаті оформлення вже повністю зроблене на основі того шаблону, який був скинутий. Якщо, ще раз повторюсь, ми хочемо змінити якийсь стиль. Наприклад, ось тут у нас явно видно, що абзац починається не з самого нуля, то і змінити формат. Вибираємо потрібну нам властивість, наприклад, абзац. Ставимо нульовий відступ, наприклад. Окей, окей. Сюди у нас змінюються відступи всіх рисунків, які у нас тут є, підрисуночних написів, вірніше.
нульовий відступ. Все. Дякую за увагу. Користуйтесь.